вчора ми оприлюднили скорочений графік руху автобусів. Хотів би коротко доповісти. Я два дні вже говорив, що у нас не тільки в Смілі, на Черкащині, в загальному по Україні є паливна криза. Тому перевізники сьогодні просто не мають фізичного запасу палива для того, щоб здійснювати автобусні перевезення. Сьогодні ми вранці провели нараду з перевізниками по місту, зокрема. Дійшли певної згоди. З завтрашнього дня ми відновлюємо рух автобусу номер 48. З сьогоднішнього буде 34-й автобус також рухатися, тільки не 18 рейсів, а 10 рейсів. Але з понеділка ми домовилися, переговорили з автозаправними станціями. Ми за ці дні 4 створимо резерв палива, тому що паливо сьогодні достати дуже тяжко, хоч і кошти є, і за кошти можна купити його, але не можна його фізично просто придбати. Тому ми за ці 4 дні створимо резерв палива, і з понеділка ми відновимо графік руху автобусів, який існував на вчорашній день. І буде ходити автобус номер 4, і буде ходити автобус номер 34, і буде ходити автобус номер 17, і буде ходити автобус номер 48. Тобто ті автобуси, які до вчорашнього дня були, це тимчасові незручності на ці 4 дні, я прошу вибачення у смілян, але я розумію перевізників, тому що просто фізично не можна заправити нічим самі автобуси. Завтрашнього дня 48 виїжджає, повторююся, а з понеділка вже відновить роботу і автобус номер 4. Якщо у нас, звичайно, нічого не зміниться в негативну сторону. З автозаправними станціями ми попередньо домовились про створення цього резерву і попередньо домовилися з перевізниками. Я розумію, що ми всі сьогодні працюємо в такому критичному стані, я розумію перевізників, тому що на сьогоднішній день вже ціна дизель-палива на автозаправних станціях найдешевше 46 гривень. На опті мені сьогодні повідомили, що буде ціна дизель-палива на сьогоднішній день 53-55 гривень. Що буде на завтра, післязавтра, на жаль, розуміння ми не маємо і перевізники також не маємо. Але я думаю, що всі ми один одного підстраховуємо в воєнний час. Тому прошу вибачення за тимчасові незручності. 4 дні це будуть перебої з автобусними маршрутами, а з понеділка ми спробуємо все ж таки відновити ті автобусні маршрути, які існували на вчорашній день. Люди підказують, можливо, звернутися до автовласників, щоб вони менше заправляли власні авто і все-таки там на велосипедах добиралися, щоб хоч якось зекономити паливо для міста. Я думаю, кожен оптимально це все розуміє, кожен може не виїжджати, якщо, але ж у кожного є якісь потреби. Я розумію, що кожен хоче їздити. Я розумію, що ми не можемо забезпечити той рух графіку автобусів, і люди добираються на своїх автомобілях, у кого є. Звичайно, хто має можливість рухатися пішки, хто має можливість рухатися на велосипедах, на якихось громадському транспорті. Звичайно, давайте один одному підставимо плече, тому що дійсно паливна криза, і сьогодні заправитися там пальним неможливо майже ніде. Ми вже там по талонам, по паливним картам. Я переживаю за те, що ми не зупинили вивезення сміття, тому що це також об'єкт критичної інфраструктури. На вчорашній день ми вже, вибачте мене, зупинили роботу певних механізмів по прибиранню там міста, але не зупинили вивезення сміття, тому що ми розуміємо, сьогодні йде тепло, сміття повинно вивозитися щоденно. Ми вивозимо його по квартальним комітетам, ми з графіку поки що не збилися, але вчора ми вже позичали 300 літрів дизель-палива для того, щоб виїхало наше комунальне підприємство. Сьогодні ми там домовилися про те, що заправиться, що буде завтра, ми не знаємо, тому що на Черкаський район декілька бензовозів, які сьогодні заправляють об'єкти критичної інфраструктури, підприємства критичної інфраструктури. Завтра з заправними станціями домовлені і по перевізникам району. Вчора вони були заправлені, сьогодні в нас заправляються міські перевізники, тому що запас палива для міських перевізників повинна бути 1000 літрів на добу. 1000 літрів на добу, на жаль, забезпечити сьогодні ми не можемо. Тому це вимушений процес скоротити ці перевезення. Але я думаю, що в нас в державі це все налагодиться, я думаю, що ми відновимо це цей процес, але за яку ціну, знову ж таки, ми не знаємо. Тому вже перевізники подали розрахунки на підвищення тарифу на перевезення, зокрема пасажирські по місту, ми їх швидко, оптимально будемо розглядати, тому що я розумію, що при ціні палива в 25 гривень, в тарифі за 7 гривень, сьогодні ціна палива мінімальна 46, я розумію, що тариф не може існувати такий, як 7 гривень. З приводу садочків, ми аналізували ці моменти, у нас єдиний садочок є, де
ми скажімо так, не пристосоване бомбосховище, є укриття, підвальне приміщення в мікрорайоні Шевченка. Тому, на жаль, я не хочу ризикувати життям громадян, ризикувати життям навіть молодших наших громадян міста. Ми пропрацьовували варіанти створення груп. Батьки хочуть створити чергові групи в тих садочках, де по мікрорайонах знаходяться. В Черкасах я також вам скажу, що садочки працюють з 8 години до 14 години. Це безденного сну. Не всі батьки згодні з 8 до 14 години. Тому пропрацювати варіант 8 годин садочок батько завозить чи мати завозить дитину і в 14 годин забрати, ну я думаю, це не варіант. І тим паче у нас немає там дійсно бомбосховища. Дітей потрібно зібрати, це діти, їх потрібно одягнути за короткий період спустити до укриття або до бомбосховища. У нас там укриття є, воно не пристосоване, але ми могли його пристосувати. Але це, скажімо так, морока і небезпека певна. Тому я думаю, що поки що з садочками у нас на паузі. Я думаю, що найближчим часом вже, можливо, стабілізується у нас обстановка з повітряною тривогою, тоді ми будемо про щось говорити. Ну, на сьогодні у нас укриття є тільки в одному садочку, де ми можемо створити резервну групу, але безденного сну. А безденного сну, ну, зрозумійте, що, я думаю, не кожен погодиться. Ми зібрали заявки з батьків, у нас близько 100 заявок є, що батьки згодні давати дітей в садочки, але в ті садочки, які знаходяться в відповідних мікрорайонах міста. І тим паче, ну, безпекова ситуація на сьогоднішній день не дозволяє відкрити садочки, відкрити школи для повноцінного їхнього функціонування. Традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що бережуть спокій на нашій Смілянщині, в нашій Смілі. Слава Україні, слава Збройним силам, все буде Україна, на все добре, до зустрічі.